27 серпня – перенесення мощей святого Теодозія Печерського. Святий Теодозій Печерський – давньоруський святий, преподобний монах, один із новоположників чернецтва в Київській Русі, видатний церковний політичний діяч другої половини XI століття, був ігуменом першого руського Києво-Печерського монастиря. Відзначився у історії церкви благочестивим святим життям, просвітницькою діяльністю, розвитком книгописання на Русі Україні. Багато постарався для розвитку Києво-Печерського монастиря, а нині лаври після його смерті Господь чинив нетлінним його мощі і за його посередництво чинив численні чуда. У 18 рік після смерті преподобного Теодосія здійснилося перенесення його нетлінних мощей з печери Лаврську церкву у 1091 році браті Святої Великої Чудотворної Печерської Лаври, зібравшись разом зі своїм ігуменом Йоанном, одностайно вирішили розкрити місце поховання преподобного Теодосія і перенести його святі мощі в соборний Успенський храм. Знайти святі мощі було доручено преподобного Нестору, літописцю, який згодом описав їх віднайдення. За 3 дні до свята Успіння Пречистої Пресвятої Богородиці ігумен Йоанн відвів преподобного Нестора до печери преподобного Теодосія. Оглянувши печеру, вони визначили місце, де потрібно копати. Ігумен обителі заборонив преподобному Нестору повідомляти братію про розкопки, поки святі мощі не будуть знайдені. Допомогу йому отець ігумен дозволяв узяти, кого він захоче. Розкопавши землю, вони побачили святі мощі, що були нетлінні, всі суглови були цілі, обличчя світле, очі відкриті, вуста зімкнуті. Відкриття святих мощей преподобного Теодосія ознаменувало було чудовим знаменням і Божими чудесами. Вночі, коли розкопували могилу преподобного, багато хто бачив незвичайне променисте світло над печерою Теодосія, що поширилося над Великою Лаврською церквою, куди було перенесено його святі мощі. Дивне знамення бачив цю ніч єпископ Володимирський Стефан, який в 1074 році, 1078 роках був ігуменом Печерського монастиря. Він знаходився тоді в Києві у Кловському монастирі і знав про скоре перенесення святих мощей преподобного Теодосія. У ніч, коли ігумен таємно з невідомим його братом переніс чесні мощі преподобного монастиря Печерського, не спали 2 брати. Вартуючи і дивилися вони у напрямку до печери. Коли ударили до утренньої церковні дзвони, вони відмітили, що 3 стовпи у вигляді, якби променистий дух, постоявши над печерою преподобного Феодосія, перемістились на гору Великої Церкви, куди преподобний мав бути перенесений. Це бачили також інші ченці, що йшли до утренньої церкви, бачили в самому місті багато з благочестивих громадян. 14 серпня до свята Успіння Пречистої Пресвятої Богородиці зібралися єпископи Переяславський Єфрем, Володимирський Стефан, Чернігівський Йоанн, Юрівський Марін і Антоній Полоцький, а також ігумени багатьох монастирів з ченцями і безлічі мирян і перенесли мощі преподобного Теодосія з належними почестями у приготоване місце праворуч притвору Успенського собору обителі. Від гробниці преподобного Теодосія Господь зціляв хворих і безліч тих, що приходили туди помолитися Богові та вітати честь мощам святого Теодосія. Чимало сучасних і доволі красномовних і характерних подій та ознак довкіль нас як в Україні, так і в всьому світі яскраво свідчить про те, що ми дуже схоже проживаємо вже останні роки і останні дні. Історії спасіння людського роду, коли дуже щільно диявольсько-демонічна ось темрява землю вкриває аморок народи, і тоді всі ці наші всесвітні відомі вітчизняні святині, Господні, котрі вже дотепер перебувають у чужих руках,
знову повернеться до свого народу, і тоді знову з силою над тобою засяде Господь, і слава Його з'явиться над тобою. Як наголошує пророче Слово Боже, що не тільки в тому часі я пошлю вам под остатком хліб і вино і лей, і буде насичуватися ними, але головне і буде у той день, що ось під порогами храму, котрий називається Домом молитви для всіх народів, з-під правого боку храму, з південного боку жертовних Святим Духом вельми потужні і благодатні живі води потечуть Божої милості та любові і зцілення. За заступництво святого Теодозія Печерського молімося до всесвітнього і премилосердного і справедливого Бога Творця, щоб на нашій землі повноті здійснилося всі ці його обітниці, а не перша, як необхідна засаднича умова для їх належного виконання, щоб от потужну і благодатну виллю від Духа Мого на всяку плоть, і внаслідок чого в Україні серед рісного іншого відбудеться передусім правдиве, ущире сокрушення і смирення сердець, загальносуспільне покаяння, євангельське духовне пробудження і навернення до Господа. Амінь.